Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. За добу лікарі швидкої в області 357 разів виїжджали на виклики. За добу на Тернопільщині госпіталізували 98 осіб. У Тернополі за ніч було 77 викликів, 18 осіб госпіталізували. За добу в місті медики швидкої 164 рази виїжджали на виклики, 48 осіб доставили до лікувальних закладів міста. Про це новинам повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. Люди скаржилися на біль у серці, підвищення температури тіла, підвищення та зниження артеріального тиску. Також, за словами медиків, в Тернополі у парку Нацвідродження біля співочого поля був виклик до хлопця 16 років. За словами Стефанії Душак, його побили шестеро невідомих. Хлопця доставили до обласної дитячої лікарні з закритою черепно-мозковою травмою, струсом мозку, забоєм носа та травмою підборіддя. За добу в Тернополі народилося 13 дітей. В обласному перинатальному центрі матері дитини, що в центрі міста, народилося 3 хлопчики та 2 дівчинки, повідомила акушер Оксана Острожинська. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 8 немовлят, 3 хлопчики та 5 дівчат, повідомила медсестра Ірина Мошинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. Сьогодні в 32 населених пунктах області не буде електропостачання. Про це новинам повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталія Лисак. З 10 до 16 години в Бережанському районі в селах Лісники, Стриганці, Рекшин. З 9 до 16 години в Бучацькому районі в місті Бучач. З 10 до 14 години в Гусятинському районі в селі Старий Нижбірок. З 9 до 16 години в Збаразькому районі в селах Залісті, Синява, Кинахівці. З 10 до 16 години в селах Колодне, Зарубинці, Новики. З 12 до 15 години в селі Олишківці. З 14 до 16 години в селі Бодаки на вулиці Шкільній. З 10 до 16 години в Зборівському районі в місті Зборів, селі Ренів. З 11 до 17 години в Козівському районі в селі Таурів. З 10 до 16 години в Кременецькому районі в місті Кременець на вулиці Перелізки та в селі Дунаїв. З 9 до 16 години в Лановецькому районі в селі Печірна. З 11 до 14 години в місті Ланівці. З 9 до 16 години в Монастириському районі в селах Коржова, Чехів. З 9 до 16 години в Підволочиському районі в селах Токи, Магдаліївка, Кам'янки, а також у місті Підволочиськ. З 9 до 16 години в Підгаєцькому районі в селі Завалів. До 24 години в Тернопільському районі в селах Миролюбівка, Байківці. З 10 до 16 години в селі Лучка. З 9.30 до 16 години в селах Підгородні на вулиці Волинській, Чубинського. З 8 до 16 години в Чортківському районі в селі Сосулівка. З 9 до 16 години в Шумському районі в селах Матвіївці, Літовище. Сьогодні буде змінено час виходу в ефір підсумкового випуску новин і програми «Тема дня» у зв'язку із трансляцією програми Суспільного «Зворотній відлік» і дебатів кандидатів на пост президента України. Відтак, тему дня на телеканалі ЮА «Тернопіль» дивіться о 18-й годині та одразу після цього підсумковий випуск новин о 18-й годині 30 хвилин. І на завершення про погоду на найближчі дні розповість синоптик Тернопільського гідрометеорологічного центру Оксана Озимків. В найближчі 3 дні область буде перебувати під впливом антициклону, який своїм центром розмістився на півночі європейського континенту. Очікується мінлива хмарність, без опадів, північний вітер 7-12 метрів за секунду. В день місцями по області можливе його посилення до 15-20 метрів за секунду. В день стовпчики термометра покажуть 12-17 градусів тепла. 20 квітня мінлива хмарність, без істотних опадів, північний вітер помірної швидкості, нічна температура повітря становитиме 1,6 градуса тепла, на поверхні ґрунту та місцями у повітрі очікуються заморозки 0-5. В день чекаємо 11-16 градусів тепла. 21 квітня погода буде хмарною та з проясненнями, часом невеликий дощ. Вітер змінних напрямків слабкий, температура повітря вночі 2,7 тепла, в день 11-16. Це вся інформація на цю годину. Зустрінемось о 8:30.